Электричка, электричка, слышно волосы, хоть и козак дичиной куксой, но ты уже все знаешь. Ты черичка, невеличка, з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку. К собі на пораду. Тьох, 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 тьох. Це у вас так прийнято за чоловіками без штанів підглядати? А бляха тобі зачем? Кличе козак дівчинонку к собі на пораду. Порадь мені, дівчинонька, як рідна мати. А чи мені женитися, а чи тебе ждати? Тьох, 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 і тьох, тьох, тьох. А чи мені женитися, а чи тебе ждати? Боже мове! У лісі при дорозі сухий дуб розвився. Козак старий все в походах таки не женився. Тьох, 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 тьох. Алла кешрір! Жахта! Жахтан! Дайнал! Тартулгеля! Козак старий все в походах так і не женився. Ви слізили за мною. Зачем ви мене рисували? Они тебя живым не оставят.